Миколаївські нацгвардійці навчали школярів основам тактичної медицини. Аварія на вулиці Московській, загинула одна людина. Доброго ранку, в ефірі новини «Я Миколаїв», студії Світлана Кльосова. Надання першої медичної допомоги пораненому, використання турнікета та бандажа. Військовослужбовці Національної гвардії України розповіли учням Миколаївської загальноосвітньої школи номер 56 про основи тактичної медицини. Біля каса, звонок другу, потанцюємо і потім просто на руку. Ви обов'язково не забудьте скинути ось цю ногу. Почему? Потому что если он его будет тошнить, если он будет рвать, его толчками такими он может обратно перевернуться. Если вы сделаете так, он уже никуда не перевернется. На заході учні 10-11 класів. 17-річний Дмитро Дячков зіграв роль травмованого. Говорить, тепер знає, як надавати першу допомогу пораненому. Я б слідував порадам, які були. Це завжди дивитися по сторонам, де як аналізувати ситуацію. Розмовляти з людиною, яка отримала поранення, і надати першу допомогу. Накласти жгут, якщо є така можливість, і перевернути людину на бік, щоб не запав язик і вона не задихнулася. Навчили школярів користуватися і турнікетом. Також трішки нагадали, що існуючі такі джгути, так як їх більше все-таки ще зустрічаються. Але турнікет все ж таки витісняє їх, і він використовується вже у армії, у всіх Збройних силах України. Також що таке бандаж, що таке сучасний бандаж, з чого він складається, як також проводити тампонаду рани, що таке кровоспинні засоби, наприклад, такі як целексовий бінт або бінтатави фарми, як проводиться тампонада. Які переваги целексного бинту від обичного марлевого бинту. Також допомогли їм, продіагностувати, яке поранення, пояснити, що таке кровотеча, і як себе поводити при цьому, як поводити себе з пораненим. 11-класник Максим Чижевський розповідає, раніше на уроках захисту вітчизни накладати турнікет вчилися, тому було нескладно. Спочатку, як навчали, треба витягнути, вирівняти, потім всунути одну із сторін в нижню щілину, протягнути, закрити, тобто на липучку. Вчитель предмету «Захист вітчизни» Вадим Сінельник говорить, такі заходи допомагають учням відпрацювати теоретичні знання на практиці. Практично побачили, як все це відбувається, наприклад, накладання того ж самого джгута, тампонування рани, яким чином відбувається інша медична допомога пораненим як на полі бою, так і в побутових умовах. Зараз така ситуація в країні, що дуже багато ви бачите сутичок, наприклад, мітингів, що зривають, а також там масове скупчення людей, де також можуть бути поранення, різні поранення, де також можуть використовуватись піротехнічні засоби, зброя може. Я вважаю, що ці знання потрібні. Вікторія Андрушків, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На розі проспекту Центрального і вулиці Московської внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувались 4 людини. Одна померла. Це відео з камери спостереження, яка встановлена на фасаді будівлі по вулиці Московській. Маршрутка рухалась вулицею Московською і почала перетинати перехрестя на проспекті Центральному. У цей момент в лівий бік в'їхав рейндж-ровер. Від удару автобус перевернувся. Рейндж-ровер виїхав з-під неї, проїхав далі і зупинився. Світлофори в цей час працювали в режимі миготливого жовтого. Євгеній Абламський став свідком дорожньо-транспортної пригоди. Коли я йшов, то побачив, як машина вдарила дуже сильно маршрутку і відкинула на обочину. Вони теж попали в лікарню з невеликими ушкодженнями. Дякувати Богу, що спрацювала подушка безпеки. Скорі стояли, ноги його поставили, я стояв там далі, а потім, говорить, один тролейбус пропустили. Ну, давай, це ж 100 начальників було, давай, я сюди під'їхав, а тут кричить, ні, стой, то я стою знизу.
травмованих доставили до лікарні швидкої медичної допомоги. Їх стан середньої важкості. Чотири травмованих, одна померла. Ще швидкої допомоги. Слідчий відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління Миколаївського главку поліції за процесуального керівництва обласної прокуратури затримали водія Range Rover у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Водія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Водій маршрутного таксі наразі перебуває у неконтактному стані. Як тільки він зможе надавати свідчення, буде вирішено питання щодо притягнення і його до відповідальності. Наразі розслідування триває. Ніна Булах, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь, а я передаю слово в студію Нового дня Тетяні Макушевій.